Протягом 8 тижнів особовий склад 59-ї окремої мотопіхотної бригади брав участь у британській військовій програмі «Орбітал». Жодних лекцій чи теорії у класах, лише практичні заняття на полігоні, каже командир групи британських інструкторів Едвард Комін. Полігон, який нам виділили, він був досить великого розміру, це 2×2 приблизно кілометри, по-перше. По-друге, також нам сподобалося, що він майже повністю відтворює ті умови, з якими українські військові стикаються під час проведення реальних бойових дій на сході країни. 32 іноземні інструктори розповідали про досвід, який здобули в гарячих точках. Також знайомилися із тактикою українських колег. Вони діляться своїм досвідом. Допустимо, якщо проводиться стрільба, то вони не втручаються туди. Вони не командують почати стрільбу, закінчити стрільбу, вони дають поради, як правильно проводити, як би вони би це провели, як вони це бачать. Особливо їхні снайпери теж поділилися своїм досвідом, наші снайпери обмінялися. Також там були інженери, бойові медики. Усі слухачі з українського боку, звичайно, були дуже зацікавлені у процесі, вони віддавалися, викладалися на 100%. Старший сержант Вільям Лон – один із трьох інструкторів, які навчали старшин. Каже, їхні слухачі вразили бажанням навчатися та підходами, які пропонували в ході практичних занять. Навіть ті хлопці, які щойно приєдналися до лав української армії, вони нам продемонстрували, показали те, що ми можемо також змінюватись. Тобто їх навіть невеличкий рівень підготовки на початок нашого курсу показав нам, що нам є ще куди рости. Дуже багато інформації цікавої було, що там, ну як тактики їхні, вони ж проходили дуже багато війн там з них. Афганістан розказували ж там. І ну, нам, думаю, теж воно в зоні АТО пригодиться. Наприкінці травня, на початку червня, 59-та окрема мотопіхотна бригада відбуде у зону проведення операції об'єднаних сил. Тож такі навчання стануть у пригоді, каже командир Володимир Шведюк. Лена Карбівська, Валерій Черкашин, новини ЮА Вінниця.